Так, будь ласка, розповідайте, яка оперативна обстановка поблизу міста Бахмут і як змінилася стратегічна або тактична ситуація? Ситуація досить складна, тим більше, що вчорашнього дня погіршились погодні умови, дуже великий випав сніг. Особовий склад підрозділів Сили Свободи батальйону був заведений на позиції частково, де хлопці приступили до виконання завдань по захисту територіальної цілісності нашої країни. Противник продовжує в деяких ділянках наступальні дії, в деяких штурмові. Артилерія противника постійно працює по наших позиціях, що мінометами обстрілюють, артилерію обстрілюють, АГС постійно працюють, тому ситуація залишається складною і напруженою весь час. Пане Михайло, якраз ви згадали за погодні умови, ми бачили відео, які і публікував Максим Жорін, де багато снігу і техніка засипана вся снігом. Відповідно, чи в таких умовах набагато складніше проводити розвідку, якщо ми говоримо за безпілотні літальні апарати, наскільки важко дронам в таких умовах злітати і проводити якісь розвідувальні операції? Дуже важко, але це також важко і противнику проводити розвідувальні операції. Тому якби ми тут не одні в мінусі. Але зараз вже погода стабілізувалась, просто сніг, тому противник почне знов проводити аеророзвідку наших позицій. І ми, відповідно, почнемо проводити противника. Так, зрозуміло. Пане Михайле, от від самого ранку засоби масової інформації, соцмережі, вони просто вибухають повідомленнями з приводу того, що у Бахмуті ворог зараз намагається просуватися якось до центру самого міста, що тривають досить інтенсивні вуличні бої наразі. Пролити трохи світла ось на цю тему, чи справді ця інформація відповідає дійсності, та який характер нині мають вуличні бої у самому Бахмуті? Частково це правда, і люди повинні розуміти, що вуличні бої – це дуже важкий вид бою, і противник не перестає докладати зусиль для того, щоб захопити Бахмут. Але наші підрозділи Сили Свободи, Збройних сил України, Національної гвардії України тримають оборону і будуть давати відсіч, і дають відсіч противнику. Пане Михайле, от ми бачили заяву від голови об'єднаного комітету начальників штабів генерала Марка Мілі про те, що в Бахмуті наразі воюють близько 6 тисяч бійців, вояків приватної військової компанії Вагнера і ще до 30 тисяч їх новобранців. Тобто це не дуже такі професійні військові. Скажіть, будь ласка, співвідношення російських десантників в приватної військової компанії Вагнера, те, що ви бачите, наскільки їх сили переважають одна між одним і так само, чи видихаються зараз окупанти, наскільки в них низький морально-бойовий дух? Їхній дух дійсно низький, тому що все-таки в наших засобах масової інформації всі розказують про наступ, який відбудеться, штурм. Ніхто не розуміє, на якій ділянці фронту це відбудеться, тому вся лінія фронту противник очікує, що іменно там буде наступ здійснюватись. А на рахунок того, що там є там близько 30 тисяч добровольців, ще які підуть в Вагнер, не дивлячись на те, що вони не добре підготовлені, але вони все рівно стріляють, тому небезпеку складають для наших підрозділів. Саме співвідношення я вам не можу говорити, не можу поки що, але нам вистачає сил і засобів для того, щоб продовжувати знищувати ворога. Пане Михайле, днями була заява від заступниці міністра оборони України, пані Ганна Маляр, сказала про те, що втрати противника у певні дні може становитися у співвідношення до наших сил 1 до 10. Тобто ворог в 10 більше втрачає свого особового складу, так, аніж наша сторона. Чи справді це так? І чи дотримуються от вони тієї ж тенденції, так, що великими піхотними силами намагатися наступати, сунути, кидати своїх солдатів у бій? І ми бачили вже неодноразово, чим ось ця тактика жуківська, так, як її називають, закінчується. Так, росіяни не зраджують свої столітні традиції, вони не бережуть свій особовий склад, вони кидають великими масами піхоту в наступ на позиції, і дійсно такі є моменти, що 1 до 10 вони мають втрати по відношенню до наших. Враховуючи ще цей факт, що наші військовослужбовці – це добровольці, які розуміють, що вони роблять, для чого вони тут, тому що вони в своїй країні, вони захищають свою країну, то на стороні противника це просто особовий склад, який там десь виловили, і вони не мотивовані, вони не хочуть гинути, і, ну, тому, але вони не дуже погано навчені, тому вони і так втрачають свої сили.
Пане Михайло, ми розуміємо, що окупанти тиснуть з трьох боків. Це північ, південь і, звісно, зі східного флангу. Ми чули повідомлення, що окупанти близько підходили до річки Бахмутки. За вашими даними, якщо ви можете це казати, якщо ви це знаєте, чи вдавалося або ж намагалися росіяни форсувати цю річку? І наскільки вони близько знаходяться, якщо говорити за схід Бахмутки? Наскільки мені відомо, то вони ще її не форсували. Але я думаю, що будуть спроби, тому що окупант не зупиняється. Пане Михайло, а якщо за трасу говорити, наші українські захисники відкинули трохи окупантів від самої траси Бахмут-Костянтинівка. Наскільки близько окупанти до траси перебувають, або наскільки далеко вдалося відкинути, якщо глобально говорити, не про конкретний, звісно, кілометр або ж метри? Ну, є певна відстань, не дуже така і далека, але не дуже близька до траси, але все рівно траса залишається під обстрілами, тому вона небезпечна для руху. Пане Михайле, розкажіть, будь ласка, як настрій ваш і хлопців, зокрема, і ми постійно звертаємося до наших глядачів із закликом донатити на українські підрозділи, безумовно, і після нашої розмови ми опублікуємо номер рахунку. Так, розкажіть, що нині найнеобхідніше серед такого, чим можуть забезпечити цивільні, там, навіть елементарно скинувши кошти? Найнеобхідніше – це коптери зараз. Коптери дуже потрібні, тому що реп противника досить добре працює і є втрати коптерів на фронті, у всіх підрозділях без виключення, тільки в Сили Свободи. А на рахунок настрою – настрій чудовий. Хлопці мотивовані, хлопці підготовлені, вони прийшли курс підготовки, вони розуміють, для чого вони приїхали сюди. І розуміють задачу, тому підрозділи Сили Свободи мотивовані і будуть продовжити ведення бойових дій до повної перемоги над ворогом.